Катастрофи і аварії на об'єктах промисловості, дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах, аварійному приземленні повітряних суден, гасіння пожеж у будівлях і спорудах та природних екосистемах, виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Дивіться подію, направлено силу і засоби екстреного служб. Аварійне рятування та інші гуманітарні роботи розпочинаються з проведення опису розвитку зробленого життя. Шановні пані, готові до